Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про це розповів Суспільному речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Закріплюються на досягнутих рубежах, проводять аеророзвідку місцевості, мають розмінування, ведуть заходи контрбатарейної боротьби. У зоні посиленої уваги важкі бої за населений пункт Старомайорське. Тут перевага на нашому боці. На Таврійському напрямку триває системна робота. В наступі маємо певні успіхи і закріплюємось на досягнутих рубежах в обороні без втрат позицій.